Одинадцять поранених та двоє загиблих таким окупанти влаштували Великдень для Харкова та регіону. Ворожі війська направили свою зброю на оселі мирних людей. За даними обласної військової адміністрації, у великодню ніч окупанти завдали удару по районах Олексіївки, Салтівки, Північної Салтівки. Загиблі є у Харкові та Чогуєві. Серед ранених одна дитина. 24 квітня 2022 року близько 12 російські військовослужбовці здійснили артилерійський обстріл по місту Чугуїв. Внаслідок обстрілу загинув 59-річний чоловік. Ще троє мирних мешканців отримали поранення. Серед них 11-річний хлопчик пошкоджено та зруйновано низку житлових будинків. Крім того, окупанти також відкрили вогонь по СМТ Малинівка Чугуївського району. Двох чоловіків та жінку поранено. Лишень протягом останньої доби у Харкові та області обстріли ворога спричинили близько десяти пожеж. Знову потерпала цивільна інфраструктура. У Харкові минулої доби найбільше постраждали Київські та немишлянські райони. У місті армія комунальників, волонтерів і всіх критичних служб, продовжують нести службу у посиленому режимі, щоб забезпечувати життєдіяльність Харкова. На фронті триває протистояння з ворожими військами. Окупанти, хоч і продовжують наносити удари. Але збройні сили тримають оборону. На Слобожанському напрямку російські окупанти продовжують обстріли із ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню по населених пунктах Харків, Карасівка, Прудянка та Коробочкіно. На напрямках Ізюм Барвінкове та Ізюм Слов'янськ. Ворог намагався провести штурмові дії. Успіху не мав. Здійснював обстріли в районах населених пунктів Велика Комишуваха, Вірнопілля та Нова Дмитрівка. Минулих вихідних згідно інформації повітряного командування схід над Харківщиною Збройні Сили України знищили два ворожі винищувачі та п'ять безпілотників. Леся Копелюк, Харківські звісті.